навчать на атракціонах, інші катаються на паровозику. У свій останній день у якості школярів випускники традиційно заполонили сад Шевченка. Групи зі стрічками через плече видно здалеку. Одинадцятикласниці кажуть, гардероб підбирали ретельно. Одні з дитячими бантиками та в гольфах, інші на високих підборах та в панчохах. Традиційну шкільну форму дівчата також вкоротили. Просто взяли, да, і зробили коротше. Все-таки не хочеться бути, як всі. І вирішилась виділитися. Так хоча б щось покажу. Прямо у святковому одязі найвідчайдушніші занурюються у фонтани. Хто з дівчат не встиг втекти, також опинився у воді. Останній дзвінок, треба ж це отметить как-то. Весело, хорошо, вода отличная. Я замерзла, мне очень сильно холодно, но это классно. Я этого момента ждала 11 лет. Я счастлива. Радість школярів поділяють не всі. Декому за випускниками доводиться прибирати. Они без конца ссорят, много очень. Особенно вечером. Бросают банки, бумажки, семечки плюют, ну и так далее. Мусора дуже багато. Сорять, безпокійство одне від них. Незважаючи на черги випускників біля кіосків з пивом, більшість хлопців та дівчат кажуть, розважаються на тверезу голову. А продавці запевняють, школярі, що бажають хильнути, йдуть ні з чим. Ні. Ми так не. Тим більше завтра випускний, ні. Не осмілимося. Готуються к прическам, макіяжам і всьому остальному. Ще дуже багато діл. Ми не продаємо. Ми випускникам не продаємо. Це ісключено. Утім, спосіб випити школярі все ж таки знаходять. Пиво для них купують старші товариші. Я в свій випускник. Ти не алкоголь. Якби я в свій випускник покупав нормально. Це не моє. У міськраді тим часом кажуть, продаж алкоголю в центрі міста на час святкових заходів взагалі заборонять. А за тим, щоб випускники не принесли спиртного з собою, кажуть, у міськраді стежитиме міліція. В розпорядженні, опять же, городського голови прописується інформація про те, що продажа алкогольних напитків і все це, то, що предполагається во время проведення мероприятий в центральній частині міста, на время проведення не разрешено. То есть магазины, которые расположены в центре города, в это время не торгуют алкогольными напитками. Попереду у одинадцятикласників випускні вечори в школах, а загальноміське свято випускник 2012 відбудеться на площі Свободи у неділю. Анна Черемнова, Володимир Борох, агентство телевидения «Новости».